Доброго дня, мої любі друзі. Сьогодні ми поспілкуємось з вами про спекуляції на ринку акцій. Американські акції нас сьогодні будуть турбувати, але будемо їх розглядати особливо з деяким ризиком для тих, хто хоче отримати прибуток та недовго чекати. Але пам'ятайте, що це ризиковано і не підходить для новачків. Отож, перша акція має тикер DII, Douglas Emmett. Ви бачите на себе на екрані. Що ми тут маємо? Ми маємо вчора пробій рівня мінімальної вартості от по цьому бару $14.72. І було закриття майже на одну копійчину нижче за цей рівень. Якщо сьогодні торгівля почнеться по ціні нижче, ніж 14,71, десь там 14,70 або 65, то це буде цікава ситуація для шортової угоди, тобто можна ризикнути з зрозумілим стоп-лосом, тобто ордер, який мінімізує ваші убитки, ваші збитки. Це перша. А друга акція, ось ця, Inovio Pharmaceuticals. Тут ми бачимо так званий хибний пробой одним баром, ось цей хибний пробой. Рівень по цьому бару, по його мінімальній вартості, $1.39. Ви бачите так зване піджаття до цього рівня і хибний пробій, але якщо сьогодні почнеться торгівля по ціні десь $1.44 або вище, то можна спробувати купляти для спекуляції, але не забудьте про стоп-лос, захисний стоп-лос нижче, ніж цей хибний пробій. І остання акція для ризикової торгівлі сьогодні, ця акція з тікером Azul. Ми тут бачимо, що продовження тенденції донизу, тобто знижується вартість цієї акції. Вчора можна було розглядати на так званий короткий продаж, короткий, але якщо ви вчора цього не зробили, наприклад, сьогодні можна спробувати війти у цю угоду, якщо початкова вартість на початку торгівлі сьогодні буде десь по $4.20 або нижче. Можна спробувати ризикнути та відкрити коротку продаж. А вже ж не забувайте про стоп-лос, наприклад, вище за цей рівень. А рівень був $4.51. Нагадую, що це було три акції з ризиковими точками входу. Тому якщо ви новачок, не треба вам цього робити, але якщо ви вже маєте деякий досвід, ну, прислухайтесь до моїх порад і спробуйте подивитись, як це все буде. До нових зустрічей, торгуйте за своєю системою і бережіть себе. До побачення.